Минулого місяця в застосунку «Дія» з'явилася нова послуга для захисту українців від шахраїв – сповіщення про перевірку кредитної історії. За цей час українці отримали 3,3 мільйони таких сповіщень. 2,2 мільйони із них стосувалися перевірки кредитної історії для видачі кредиту. Понад 1 мільйон сповіщень стосувалися саме взяття кредиту. 57 тисяч були про оформлення кредитних карток. Завдяки цифровим інструментам та послугам ми захищаємо українців. За місяць роботи сповіщення у БКІ зафіксували 795 звернень. Люди отримали належну консультацію та змогли попередити шахрайство самостійно. Також за цей час у БКІ зупинили видачу понад 20 незаконних кредитів, підкреслив віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Нагадаємо, що послуга впроваджується разом з Українським бюро кредитних історій. Це установа, яка займається збором та зберіганням кредитних історій українців. Минулого року Україна стала першою країною у світі, яка узаконила е-паспорт. Електронні документи набагато безпечніші за паперові. Більшість шахрайських випадків відбувається з паперовими документами людини, які можна відксерити та передати комусь. Тепер, якщо хтось незаконно володіє копіями документів і намагається ними скористатися, сповіщення в Дії про перевірку кредитної історії допоможе зупинити шахраїв. Якщо в Дії приходить пуш, то на вас взяли новий кредит, а ви його не відкривали, то можна одразу із застосунку перейти за посиланням до Українського бюро кредитних історій та написати скаргу. А якщо побачите сповіщення, що банк, наприклад, перевіряє вашу кредитну історію, щоб відкрити новий кредит, ви зможете швидко зреагувати та зв'язатися з установою для з'ясування деталей.